Мар'яна тренує тіло. У такий спосіб готується до новорічних свят. Каже, почала приводити себе у форму заздалегідь. Перший результат прийшов тільки після 6 місяців регулярних тренувань. Мінус майже 15 кілограмів. Головне – желання, да. А тренер і хороший тренер – це взагалі, це вже, я не знаю, це вже невозможно не достичь результату. Аби в новорічну ніч влізти в улюблену сукню, фітнес-тренери наголошують, досягти вражаючих результатів за короткий час важко. Тож готуватись потрібно не за 10 днів до свята, а за 10 місяців. Є определені способи, які допомагають швидко, ефективно і, найголовніше, безпечно приобрести плюс-мінус якісь навики. Хорошей формы, навыки тренировок и, самое главное, сделать себе хороший задаток, старт, основу для того, чтобы после новогодних праздников почати дійсно добиватися нужних результатів. Є порада і для тих, кого святковий стіл мотивує забути про правильне харчування і набрати небажані кілограми. Якщо ви плануєте за праздники набрати 2-3 лишніх кілограми, то краще починати з кардіотренувань. Тренуватись потрібно поступово, аби не перенавантажити серце. Спочатку розминка, після присідання зі стрибками. Під час вправи добре працюють сідниці та м'язи стегна. Ще ефективна вправа – джампінг-джек. Це стрибки з розведенням рук і ніг. У такий спосіб активно спалюється жир. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аби закріпити тренування, вправа на прес. Інструктори запевняють, аби перші результати дали про себе знати, кожну вправу треба повторювати щодня хоча б 10 разів. І щоб у новорічну ніч не погладшити, доведеться забути про майонезні салати. Знаю, є здорове питання. Ну, на Новий год це не працює. Тут краще давати, тобто, в калорійність. Я об'ясню. Допустимо, стандартний олів'є, допустимо. І якийсь, наприклад, салат а-ля ПП з маслом. Масло – это 100% жирность, ну, мы знаем. Мы возьмем майонез, допустим, есть майонез 80%, есть 60%, есть 30%, не 100%. Берем сметану – 10%, 15%, 20%. Берем греческий йогурт – 5-4%, ну, систему поняли. Например, колбаса какая-то, мы там заменяем карпаччо. То есть тоже вкусно, но калорийность меньше. Мария Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».